18 жовтня в обласному центрі Закарпаття відбудеться «Книга-фест-2024». Головна літературна подія року пройде в арт-галереї Ужгорода. На брифінгу в Закарпатській ОВА анонсували важливий захід. Як ніколи зараз він на часі, бо культурну дипломатію ніхто не відміняв, як показала практика і наша теперішня ситуація з військовими діями. За пам'ять і за серця треба боротися. Інституту книги і Міністерство культури, яке зробило опитування, і опитування показало, що 53% молоді читає щодня. Ну, це про щось свідчить, коли говорять, що молоді люди не читають. І найприємніше було те, що 78% готові і хочуть брати живу книгу в руки. На жителів та гостей краю чекатиме насичена програма, книжкова виставка, спілкування з письменниками та видавницями, конкурс на найкращий друк продукту, мистецькі виступи та багато іншого. Однак реєстрація ще відкрита. Учасників очікують більше. Цьогоріч ми вирішили книжковий конкурс «Мистецтво книги» продовжити на тиждень після книги-фесту, аби журі могли ознайомитися з книжками, які подані на 13 номінацій. Номінації в нас мають широкий такий спектр. Це і графічний дизайн, і новинка, і сучасність. Ну, є багато широких напрямків, за якими оцінюють книгу, яка видана протягом року. На фестивалі будуть представлені різножанрові твори, як для дорослих, так і для найменших читачів. Під час заходу можна буде придбати книги від видавництв із автографами авторів. Письменники, працівники обласної державної адміністрації, управління департаменту культури, бібліотеки, освіта, видавництва – все це ми, як кажуть, тут консолідуємо ці всі свої можливості. І це дуже і дуже добре, особливо в наш час тепер, коли треба письменника не лише підтримати, а якось йому духовно надати йому творчої наснаги. І саме так, такими спільними зусиллями, такими заходами, як цей книга-фест, ми це робимо і це ми досягаємо. Також на фестивалі вперше разом з творами професійних письменників презентують і дебютну збірку «Закарпатського воїна», котрий з 2014 року захищає нашу країну на фронті. Зараз, у цей час на передовій, і який напис вже більше 10 років він у армії, був у АТО, тепер далі продовжує воювати, і він прислав свою книжку, рукопис, прислав таку пачку віршів, ну, а оте рукопис, листки пом'яті, листки такі, ну, каже, пробачте, це все писалося в окопах, це все писалося в бліндажах, це все писалося тоді, коли я мав можливість виняти то все і щось занотувати. І прізвище цього солдата Євген Грін. Гості матимуть нагоду долучитися до благодійної ініціативи – збору коштів для придбання FPV-дрона для наших захисників.